Друзі, вас вітає Українське агентство нерухомості Realtor 3D в сонячній Іспанії. Ми знаходимося на пляжі, поруч готель «Сенатор». Квартира лише за 68 тисяч 52 метри квадратні. Дивимося. Зараз ми знаходимося в вітальні. Тут у нас дві спальні і один санузел. Невеличка кухня, є все необхідне. Вікна часом треба замінити. В принципі, досить хайний жилий стан. З часом, звичайно, треба перефарбовувати стіни, треба замінювати вікна. Але можна приїхати і відпочивати ціле літо на узбережжі Середземного моря в квартирі, яка коштує лише 68 тисяч. Друга спальня. І ось такий санузел. Просторий санузел з віконечком. Отже, друзі, маємо квартира 68 тисяч, 52 метри квадратні з двома спальнями на узбережжі Середземного моря. Чекаємо на ваші повідомлення.